Офіційно українську морську партію Сергія Ківалова зареєстровано суб'єктом виборчого процесу. Не дивлячись на всі складнощі, адміністративний тиск та судові тяжби, представники політичної сили відстояли своє виборче право. У міської територіальної виборчої комісії не залишилося іншого вибору, як виконати вимогу суду. Ситуацію прокоментував лідер української морської партії Сергій Ківалов. Сегодня вечером Одесский горизбирком, выполняя решение суда, проголосовал за решение о регистрации кандидатов от Украинской морской партии в Одесский горсовет. Причем 17 членов комиссии проголосовали единогласно. Хотя еще за час до начала заседания к нам поступила информация о том, что заказчики с Думской до последнего давили на ручной горизбирком, требуя тянуть время и не регистрировать наших кандидатов. Но, видимо, должностные лица избирательной комиссии наконец поняли, что мы не шутим и не захотели усугублять свое и без того непростое положение. Ведь неисполнение решения суда однозначно закончилось бы для них еще одним уголовным делом. Наши юристы один раз уже продемонстрировали Труханову и его наемникам свою квалификацию. И теперь наша задача – обеспечить честные выборы в Одессе. Представників Української морської партії Сергія Ківалова та її прихильників вразив правовий нігілізм територіальної виборчої комісії. Нагадаю, кандидати Української морської партії подали документи ще 23 вересня, а розглядати їх почали в самий останній момент – 28 вересня о 22:32, тобто коли вже спливала п'ята доба, передбачена законодавством. 27 вересня Українська морська партія отримала повідомлення від міськвиборчкому про неточності і технічні помилки в автобіографічних даних 5 кандидатів і оперативно їх виправила. Ніяких відомостей про порушення гендерної квоти комісія не помітила. А 28 вересня, коли в комісію були спрямовані заяви 2 членів Української морської партії про відкликання їх документів, що дозволило б дотримати гендерну квоту, секретар комісії ці заяви прийняла, але вони не були розглянуті на засіданні. Это вопиющий был случай для города Одессы, для одесситов, когда топовая партия, которая является лидером сегодня в избирательной гонке в городе Одессе, была комиссией, по моему глубочайшему убеждению, незаконно отстранена от участия в избирательном процессе. Я вам хочу сказать, что Украинская морская партия отстояла не только интересы однопартийцев, но и отстояла интересы всей одесской громады. И сегодня, что самое удивительное, единогласно члены городской территориальной избирательной комиссии проголосовали за регистрацию партии по решению суда. Это говорит о чем? Что еще буквально там 2 недели назад были сомнения, а сегодня, вот когда есть решение суда у городской территориальной избирательной комиссии, нет никаких вопросов. Но я вам хочу сказать, что одесситы очень разумные, толерантные люди. Они все понимают, что сегодня происходит в Одессе. Они понимают, почему сегодня принимаются такие решения. Я хочу вам сказать, что председатель городской территориальной избирательной комиссии не одессит, не прописан в Одессе, никакого отношения к Одессе не имеет. И решение, которое было принято под ее началом, абсолютно объясняет все то, что происходило в отношении Украинской морской партии. Но мы идем на выборы, мы обязательно победим, и обязательно поддержка одесситов будет реализована в этой избирательной гонке. За время, пока мы отстаивали свое законное право в суде, сначала первая инстанция, потом уже апелляция, некоторые представители группы, паразитирующие на городском бюджете, которые известны горожанам как «Доверяй делам», пытались через средства массовой информации в интернете там писать извительные комментарии по поводу профессионального уровня юристов о юридическом сопровождении Украинской морской партии Сергея Ківалова. Но сегодня окончательный и утвердительный, скажем, вердикт был дан апелляционным судом, который поддержал на 100% Украинскую морскую партию. Мы возвращены сегодня в активный избирательный процесс, и наши сторонники, члены партии, те, кто являются симпатиками и Украинской морской партии, и симпатиками кандидата в мэры Сергея Ківалова, смогут прийти на участки и отдать свой голос за ту партию, которой они доверяют. Сегодня Одесская территориальная избирательная комиссия исправила свою ошибку и проголосовала за регистрацию кандидатов от Украинской морской партии в Одесский городской совет. Конечно же, она это сделала потому что так гласит закон, и было решение окружного административного суда обязать территориальную избирательную комиссию зарегистрировать депутатов. Я хочу сказать, что проголосовали единогласно, комиссия проголосовала единогласно, и они наконец-то выполнили законное решение, которое должны были сделать несколько раньше.
Для порівняння, партія одеського міського голови «Довіряй ділам» подала документи 20 вересня, а вже 21 вересня вони були розглянуті. Все це каже про політичну вмотивованість органів, які мають однаково ставитися до всіх суб'єктів виборчого процесу, а також корупційну складову, впевнені представники Української морської партії. Справедливість довелося шукати в судах. Українська морська партія Сергія Ківалова виграла і першу інстанцію, і апеляцію, тож в комісії не було іншого вибору, ніж повернути політсилу до виборчих перегонів. Тепер членам міської територіальної виборчої комісії доведеться відповідати за свої дії перед законом. В цій історії все-таки повинні поставити останню точку правоохоронні органи і розібратися, по чьей ініціативі територіальна избирательная комісія городська пішла на нарушення, хто як голосував. Я думаю, что необходимо взять пояснения членов территориальной избирательной комиссии, кто оказывал давление, кто влиял на их сознательное решение пойти на нарушение закона. А если они как бы несознательно пошли, тогда, вы знаете, надо поставить перед Центральной избирательной комиссией, что сделала Украинская морская партия Сергея Кивалова, вопрос о том, что о профпригодности таких членов комиссии, которые не разбираются в действующем избирательном законодательстве. Представники Української морської партії Сергія Ківалова звернулися не тільки до Центральної виборчої комісії та до суду, а й до Служби безпеки України, Національної поліції, Генпрокуратури і Державного бюро розслідувань щодо діяльності посадових осіб міськтервиборчкому. Відзначу, що міську територіальну виборчу комісію очолює парашутистка з Києва Ніна Чернишенко, який, схоже, байдуже на вибір одеситів. Секретарем же територіальної виборчої комісії є Валентина Карташова, що також керує комунальним підприємством, тож є підлеглою нинішнього мера Геннадія Труханова, який будь-якою ціною прагне втриматися в мерському кріслі. Хіба ж це не очевидний конфлікт інтересів? На побутовому рівні зрозуміло, звідки беруться такі дивні рішення, як зняти з політичних перегонів партію з високим рейтингом та підтримкою одеситів. Але тепер це має бути розслідувано і задокументовано. Слово за правоохоронцями.